Господи, освячися, позагибаємо від множества гріхів, не заверни твоїх рабів знищив, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто ж ти охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, владичице, твоїх воробів спасаєш завжди від усякої біди, єдина благословена. Будьмо уважні, мир всім, премудрість будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Слухай, дочко, і сповняй, прихили вухо твоє. Пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Господи, помолився. Господи, помилуй. Господи, святийся, Боже наш, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Моліте Богу, святинях Його. Моліте Його, утвердіть сили Його. І щоб сподобатися слуханню Святої Євангелії, Господа Бога молім. Господи, Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелії, мир всім. і Духові Твоєму. Від Луки Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. В ті дні, вставши Марія, пустилася швидко в дорогу гірську околицю до міста Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величай душа моя Господа, і духа дію Бозі спасі моїм,
бо він слянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині облажатимуть мене всі роди, велике бо вчинив мені всемогутній і святе ім'я Його. Марія пробула з Єлизавети місяців зо 3, потім вернулася додому свого. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Пресвята Діва Марія, милосердя Богородице, радуйся і спасай ті, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Пресвятого нашого, радуйся і спасай ті, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати предвічної любов, радуйся і спасай ті, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спасай ті, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Непорочно зачата Діво, радуйся і спасай ті, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво степлища, ніж херовими, радуйся і спасай ті, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво славніша, ніж серафими, радуйся і спасай ті, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, чистого голубку, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси Марія, нас. запашна квітку дівицтва, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси Марія, нас. ласкаво покровительку дів, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси Марія, нас. покрову світу, більше, ніж небеса, радуйся, спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси Марія, нас. заступниця перед справедливим судею, радуйся, спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси Марія, проти нас. безоплаканих, радуйся, спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси Марія, нас. прибіжище грішників, радуйся, спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси Марія, нас. посередниця, яка не покинула нас по своєму спенні, радуйся і спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. Марія, єдина чиста та благословенна, радуйся, спасай тих, що надіються на Тебе. Пресвятая Богородице, спаси нас. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою, під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку перед Богом. В бідах і скорботах ми вічні не маємо.
ім'я Твоє, у всяким роді. Скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, буря вигнаних пристань, хворих посвідчення, немічних покров і заступниця, Жезус старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречиста, поспішися, молимся, щоб спастися рабам Твоїм. Слухай, дочко, і спокян, і нахили духо Твоє. Радуйся, пречиста Діво, радуйся, цінний скипетр Царя Христа, радуйся, зростивша грозота і звене, радуйся, Твоє небесна, і неопалима лупино, радуйся, всемірне світло, радуйся всіх радостей, радуйся, вірний спасіння, радуйся, заступниця всіх християн, і прибіжище владичице. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господні, радуйся, городінню сповита, радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, слава православних, всечесна, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, Тіне, радуйся, ручко все золота, радуйся всі уповання. Уміння всі голови і коліна преклонивши, Господу помолимся. Господи, помилуй. Цариця наша предобра і надія наша Богородице, притулку сиріт, защитниця тих, що опинилися на вигнанні, потішителько тих, що страждають, покровителько покривджених. Ти бачиш нашу нужду і горе, тому поможи нам, бо ми немічні, провадь нас, бо ми чужинці на цій долині сліз. Знаєш наші страждання, поможи позбутися їх. Бо окрім Тебе не маємо нікого, хто міг би помогти нам, окрім Тебе не маємо ніде іншої
захисниць мій ласкавої потішительки, Божа Мати, бережи нас і захищай нас навіки. Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ, дарував йому ласку, витривалості, вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволення від всіх ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Ще молимо за Божу опіку над усіма українськими воїнами, які виконують свій обов'язок захисту батьківщини, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу та мужність та охороняв їх від ворогів видимих і невидимих. Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні війни, за наших військовополонених, за наших полонених священиків, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі і тих, що далеко правають по морях. Змилосердися над нами грішними і помилуй нас, бо Ти милосердний і чоловіколюбний Бог єси. Тому віддаємо Тобі славу, Отцеві, Синові, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрий, Чеснішу від херовимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що незатиння Бога Слово породило, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, вховані наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своїй Матері, яка прославила чудотворній Зарваницькій іконі, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбе. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, можете, будь ласка, сісти. Сьогодні маємо у нас гостя, нашого священика, який служить в штаті Орегон, в місті Спрінфілд, на одній з наших парафій, отець Річард. Отець Річард є протосинклом нашої єпархії. Що це означає? He is the right hand of bishop. No. Також отець є деканом нашого західного узбережжя, нашого деканату, і він зараз гостює в Сієтлі декілька днів. І я так зразу запропонував, попросив оце, кажу: отче, ви будете тут нас, то поділіться, дайте якусь нам науку під час цього різдвяного посту, коли ми готуємося до Різдва Христового. І отець погодився з радістю. And so, Father, please welcome, share the word of God and do this retreat, Christmas retreat for us. І також запрошую пана Руслана, який буде перекладати цю, допомагати. Дякую. Я зараз стану. Слава Ісусу Христу! I wanted to talk about last Sunday's Gospel, about the Master and the banquet. Я хотів би вам розповісти про Євангелія від минулої неділі, про господаря і його бенкет.
When I was younger growing up, I didn't understand this parable. Коли я був молодший і зростав, я ніяк не міг зрозуміти цієї параболи. It's very nice to get invited to a banquet, Це дуже добре бути запрошеним на бенкет. but if the people did not want to go, then why should the host be so upset? Але якщо люди не хочуть прийти, то чому господар є такий незадоволений, розчарований? And besides, they all had good reasons, no? Why they did not want to come. І крім того, вони всі мали дуже поважні причини, щоб не прийти. Чи не так? The host did not want them to force those people to come to his banquet. І господар не хотів силоміць змушувати людей приходити до цей бенкет. But there was one part of the parable that I did not understand. Але там є одна частина в цій параболі, яку я не зрозумів. It was not a simple story about people saying they would not come to the banquet. Це не проста оповідь про людей, які просто не хочуть прийти на цей бенкет. They had already agreed that they would come. Вони вже попередньо погодилися, що дали свою згоду прийти. Notice the gospel says, he sent his servant at supper time Замітьте, що в Євангелії йдеться, що він послав свого сина під час вечері, to tell those who were invited to come because everything is ready. щоб всі могли прийти, бо вже обід накритий, всі запрошуються. But this was not the first invitation. Але це було не перше запрошення. In Israel at that time, when you had a big banquet, there were 3 invitations. В Ізраїлі на той час, коли був великий бенкет, було 3 запрошення. These people had already agreed to come 2 times to the banquet. І ці люди вже погодилися 2 рази прийти на бенкет. This third invitation was only to tell them, now everything is ready. І третє запрошення було тільки для того, щоб сказати, що все вже зараз готово. There was no dinner bell. І вже не було дзвону на вечерю. There was no watches, В той час не було годинників, no texting. ніяких текстових повідомлень. So the man had to go and invite them. Now everything is ready. Тому людина мала піти і всіх запросити, щоб вже все готово. But more than this, Але більш того, this dinner represents the friendship between these people and the master who is giving the banquet. і більше того, ця вечеря показує відносини між Господом і тими, хто запрошений. To have been invited to a big banquet like this was an act of great friendship. Бути запрошеним на таку вечерю, це було актом великої дружби. And it was showing the deep personal relationship between these people and the master. І це було ознакою глибоких взаємовідносин між господарем і слугами. So now it's easier to see why the master became angry when they did not come. І через це зараз вже легше зрозуміти, чому господар так розлютився, що чому слуги не прийшли. These people he thought were his friends are now telling them they've changed their mind, they're not coming. Ці люди, яких він вважав своїми друзями, сказали, що вони змінили свою, передумали і більше не хочуть приходити. Why are they not coming? Чому вони не приходять? Is it because of death in the family? Чи через смерть у родині? Is it because they're too sick and they are not able to travel? Чи вони настільки хворі, що вже не можуть подорожувати? Is it because their house burned down and there's no place to live? І чи їхній будинок згорів і в них більше немає де жити? Have they been beaten up and left by the road? Чи вони були просто побиті і залишені вздовж дороги? Notice, they did not say they would not come because of some great problem or some great tragedy. Замітьте, що вони сказали, що не прийдуть не через те, що в них якась велика проблема чи велика трагедія якась сталася. On the opposite, І зовсім по-іншому. they're buying land, purchasing expensive oxen, Вони купують землю, купують дорогих волів and recently been married. і нещодавно одружилися. So these are all very positive events that show they are in a very good state. Це досить такі позитивні події, які показують, що вони в такому піднесеному стані. You would think they would be glad to share good news
with the host who invited them to the banquet. Ви можете подумати, що вони будуть тільки раді прийти, поділитися своїми гарними новинами разом з Господарем. But think about their excuses. Але подумайте про їхні відмовки. You can't come to the party because you have to check the land that you just bought. Ви не можете прийти на цю гостину, тому що через те, що ви тільки зараз повинні перевірити ту землю, яку ви щойно придбали. Is that land going to disappear tomorrow? Чи ця земля зникне завтра? Will something happen to your cattle? Will they die today so you have to go see them? Чи щось станеться з вашою скотиною, яка помре, і вам потрібно одразу вже прийти перевірити її? Did you marry a 90-year-old woman? Чи ви одружилися з 90-річною пожилою жінкою? And you're not sure how long she's going to be there? І ви не знаєте, скільки вона ще проживе? So you better be with her while she's still breathing. То ви краще прийшли б і були з нею, поки вона ще дихає. And didn't he know he was going to get married when he accepted invitation the first time? Хіба він не знав, що він буде одружуватися, коли він приймав це запрошення ще в перший раз? These guests should have been very honored to come to this banquet, but they show what they think about the host. І ці гості мали мати велику честь, щоб показати, що вони думають про Господаря, будучи запрошені на цю гостину. They are so much more concerned about their own property and business Вони настільки більше переймаються своєю власністю, своїм бізнесом. they brush off their host Вони відкидають Господаря and their relationship with him. і відносини з ним. So they focus on their own business. Тому вони фокусуються на своїх власних справах. Many years ago, I was surprised by the host's reaction. Багато років назад я був здивований реакцією Господаря. He grew angry. Він розізлився. Well, you know they can't come. Why are you angry? They just don't want to come. Ну, ви знаєте, що вони не можуть прийти. Чому ти злишся? But I didn't see it from the eyes of the master. Але я бачив не через очі Господаря. I never stopped to think about the type of excuses they were giving to him. Я ніяк не перестаю думати про ті відмовки, які вони їм Господарю давали. I never realized what an insult it was to the master of the household Я ніколи не збагну, якою це була образою великою до власника цієї господи. to tell him, I would rather spend time with my oxen today than with you. Я краще проведу цей час своїми волами, ніж з тобою. So as the feast of Christmas is coming closer, Тож, як наближається свято Різдва, it makes me think. воно змушує мене задуматися. I think this feast represents in a special way the great feast I am called to every day. Я думаю, що це свято показує велике свято, на яке я запрошуюсь, буду запрошеним кожного дня. And that is the invitation to sit at the banquet table of the Lord. І це є запрошення сидіти за столом Господа Бога нашого. To spend time in His presence. Проводити час в Його присутності. To listen to His words. Слухати Його слова. To ask His help. Просити Його про допомогу. To tell Him my good news and my bad news. Ділитися з ним моїми хорошими і поганими новинами. To thank Him for so many blessings received from Him. І дякувати Йому за ці всі блага, які я отримав від Нього. And sitting with Him at the table, І сидіти з ним за столом. to grow closer to Him in my heart, in my mind, in my soul. Наближатися до Нього своїм серцем, духом, душею. But how easy it is to skip that invitation to sit with Him. Як це просто відмовитися від цього запрошення сидіти разом. Because I have things to do. Тому що в мене якісь речі, чимось займатися. I have people to see. У мене є якісь... Я маю побачити якихось людей. I have things, business that needs to be taken care of. Я маю якісь справи, якими маю зайнятися. I am distracted because this thing is shiny, Я відволікаюся на якусь яскраву річ, and because this thing is new, на якусь нову річ.
And because these things bring me temporary pleasure. Тому що ці речі приносять мені якусь тимчасове задоволення. And sometimes they seem like they're easing the boredom I feel in my life. І мені деколи здається, що вони мені полегшують ту скуку, яка є в моєму житті. A boredom and a tired feeling. Скука і те відчуття стоми, яке в мене є. And it doesn't come because I don't have activities to do, І воно приходить не від того, що в мене якісь, немає чим зайнятися. but because I don't have liveliness in myself. Тому що в мене немає жвавості всередині. It may not be about oxen or Jesus. Це може бути не обов'язково It may not, бути вибір між волами і Ісусом. It may not be about land or Jesus, Це може бути не вибір між землею і Ісусом, wife or Jesus, жінкою чи Ісусом. but we find our own excuses for staying away. Але ми знаходимо наші відмовки, щоб залишатися осторонь. And they seem good to us. І вони здаються нам правильними. What if I go to the banquet and Jesus serves liver? Що якщо я піду на цей бенкет і там будуть подавати блюдо з печінки? I don't like liver. Мені не подобається печінка. What if I go and he sees my baptismal robe is dirty? Що якщо я піду і побачить, що моя хресна одіж є забруднена? What if I go and the dinner lasts longer than 8 o'clock? І що якщо я прийду, а вечеря буде тривати довше, ніж за 8 годину? And then I miss World Cup Championship on TV, Я пропущу чемпіонат з футболу по телебаченню. or America's Got Talent. Або в Америці є талант-шоу. See, the distractions we come up with to excuse ourselves are always there. They're always there. У нас завжди є відмовки, завжди, щоб не прийти. Ми завжди маємо щось. But we forget we are excusing ourselves from being with Jesus. Але ми забуваємо, що ми шукаємо відмовки, щоб не побути з Ісусом. We can be involved in too many things. Ми можемо бути залученими до дуже багато речей. And maybe we have very good intention. І, можливо, у нас є хороші наміри, But not everything needs to be done. але нам не потрібно все зробити. We get too busy with projects and material goods. Ми дуже переймаємося матеріальними і різними проектами, матеріальними речами. With troubles and thoughts that cloud our minds. Всякими проблемами і думками, які затьмарюють нашу свідомість. We allow ourselves to be so busy with so many things. Ми дозволяємо собі бути настільки зайнятими такими багатьма речами, We find it easy to neglect the Lord's invitation. що ми знаходимо це легко нам відмовитися від запрошення Господа. And sometimes even when we do accept that invitation, І інколи, коли ми навіть і приймаємо це запрошення, we get so restless, so distracted. ми стаємо такі збентежені, так відволікаємося. We're anxious to get back to our real life. Ми повністю стурбовані, хочемо знову повернутися до нашого реального життя. And this happens because even though my faith tells me І це відбувається через те, що навіть через те, що моя віра каже мені, that the center and the source of my life що центр і джерело мого життя is sitting for me at the banquet table. Сидить разом зі мною на бенкетному столі. I am always tempted to do what I think should be done. Я завжди спокушений тим, що я сам повинен зробити. The things I have control over. Тими речами, які я контролюю. I want to check my oxen. Я хочу перевірити своїх волів. I want to see the new land I just bought. Я хочу побачити нову землю, що я щойно придбав. And we can find it very difficult just to sit down І ми знаходимо дуже важким тим, щоб просто сісти and eat what the Lord puts on our plate, і з'їсти те, що Господь кладе нам на тарілку. even when I believe it's only for my good. Навіть якщо я вірю, що це для мого блага.
The Feast of Nativity of Christ is a big spiritual banquet for us. Свято Різдва Христового є великий духовний бенкет для нас. If we come to the table to enjoy what the Lord wants to give us, Якщо ми приходимо, сідаємо на цей стіл, побачити і насолодитися тим, що Господь дає нам. but if we spend the next 10 days distracted by everyone and everything, Чи ми проведемо ці наступні 14 днів, відволікаючись на когось чи на щось, we won't really be ready to meet the Master ми насправді не будемо готові зустріти Господа, who invites us to be with Him in a special way on the feast of His birth. який запрошує нас по-особливому зустрітися в день Його народження. So from today until Rіздво, Що того від сьогодні до Різдва, let's be sure that we focus on our prayer, давайте пересвідчимося у тому, що ми будемо фокусуватися на нашій молитві on the thoughts in our head, і думках у нас в голові, to do some fasting even, щоб зробити правильний піст and not allow people in planning, і не дозволити людям і якимось планам, preparing and shopping, підготовці, закупівлям and our own troubling thoughts і нашим турботам, думках, to distract us from the Lord. відволікати нас від Господа. If we do that, Якщо ми це зробимо, we will be very, very satisfied on December 25. ми будемо дуже задоволені 25 грудня. Dear Lord, give us wisdom and desire Дорогий Отче, дай нам мудрість і бажання to sit with you at your banquet table, сидіти з тобою за твоєю гостиною, за гостинним столом. every time you call us. Кожного разу, як ти нас кличеш. Help us to see and understand Допоможи нам побачити і зрозуміти, what will truly satisfy the soul. що по-справжньому задовольнить душу. Слава Ісусу Христу! Дякую, пане. Дуже Гарний переклад. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні відкрили новий талант. Пан Руслан буде мати, мабуть, нове служіння в церкві. Yes, I would like to say thank you to you, Father Richard, for your retreat and for your wisdom. Дякуємо дуже отцю Річарду за його таку науку реколекційну, за його мудрість. І хочу побажати отцю Річарду, щоб Господня рука далі була на ньому. I would like to wish you that God's hand will be on you and God will be with you. Tomorrow, Father Richard has a birthday. Давайте всі йому заспіваємо. Тепер ви знаєте, чому отець Річард тут. Щоб ми двоє святкували. Давайте заспіваємо отцю Річарду многі літа, щоб Господь Бог його провадив далі в служінні на многі і благі літа. І отець Андрій. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє. Що ми сьогодні також маємо іменинника. Also today we have Father Abraham's birthday. Його тут немає, але давайте зараз заспіваємо йому це многое літа, як молитву, щоб Господь Бог також ним опікувався, де би він не був. Пам'ятаємо завжди отця Авраама в своїх молитвах. Каже апостол Павло, пам'ятайте своїх наставників. Тому мусимо завжди пам'ятати всіх священників, які щось зробили для нас в нашому житті. Тому для Єрея Авраама нехай Господь Бог сотворить здоров'я, щастя, посічення Духа Святого, многое і благе літа. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа,
грудневих. І що в грудні народилися. І то так, щоб дні народження були так поруч, 14, 15. Дякую всім за спільну молитву, нехай Господь Бог благословляє. Маю ще таку новину, вчора отримав від архідієцезії. На жаль, архієпископ в неділю не зможе бути в нас на Божественній літургії з поважних причин. Ось, він дуже перепрошує, але він постарається до нас приїхати в 12 годині, приєднатися до нас, на Миколая приїхати і трошки ще з нами побути, просто поспілкуватися, побути в світлиці. Він передає велике перепрошення, але дійсно у нього такі обставини. Деколи так стається в житті. Тому десь хотів про це також сказати. Гарного всім благословенного дня, вечора, слава Ісусу Христу! Слава